розвиток, залучення інвестицій та збереження довкілля поруч з водними об'єктами. Це один із пріоритетних напрямків, який зараз реалізують у Вінницькій громаді. Задля цього на приєднаних територіях були створені ініціативні групи «Чиста водойма», до складу яких увійшли небайдужі місцеві мешканці, чиї присадибні ділянки межують з водоймами. На черговій сесії Вінницької міської ради затвердили деталізовані умови партнерства з потенційними інвесторами на таких ставках, як Сажавка у селі Писарівка та Вила 3 у селі Малі Крушлинці. Згідно деталізованих умов соціально-економічного партнерства, протягом 3 років з дня укладення договору на цих водних об'єктах має відбутися ряд процесів. Йдеться про очистку ставка та русла, укріплення берегів, створення зони для відпочинку та риболовлі, а також утримання водного об'єкту та прибережної захисної смуги в належному технічному та санітарному стані. 6 об'єктів, це у нас 29-31 школа, 38-74 дитячий садочок, центр первинно-медико-санітарної допомоги номер 5 і старий корпус лікарні ШМД. Я думаю, що в рамках сьогодні всіх тих викликів, особливо в плані енергоефективності, досить добре буде, якщо ми реалізуємо відповідний проект і долучимося до фінансування Європейського інвестиційного банку в рамках відновлення і відбудови. Програма термомодернізації стосується утеплення і покращення перебування наших мешканцях у громадських будівлях. Зараз триває конкурс Європейського інвестиційного банку із відбору проєктів, які матимуть можливість залучити співфінансування для реалізації таких проєктів. На поточній сесії ми затвердили 6 об'єктів, які будуть запропоновані Європейському інвестиційному банку для співфінансування. Це 2 садочки, 2 школи, це і 2 лікарняних заклади. Це центр первинної медико-санітарної допомоги номер 5 та лікарня швидкої медичної допомоги. Ми сподіваємося, що у результаті реалізації цього проекту ми зможемо досягти суттєвої економії коштів на теплопостачанні і направити ці кошти на розвиток безпосередньо самих закладів.